ці пігані так. Ну, я вважаю, що неприпустимо зараз слухати російську музику. Чого? Скільки вам років, дівчинка? 24, але яка різниця? Велика. Ви ж розумієте, де ви живете? Так. Де ви живете? Я живу в Україні. Місто яке? Харків. Це українське місто. Російськомовне місто. Я з вами, дивіться, розмовляю на чистій українській мові. Російськомовне місто. Тут всі розмовляють на російській мові. Незалежно від того... Агресор, не агресор. Послухати російську музику зараз ну, неприпустимо. Чого? Ну, бо це люди, які працюють в Росії зараз, на чиї налоги запускають ракети. Люди, які нічого не сказали про війну і просто як грали концерти в Росії, так і грають концерти в Росії. Ну, російська музика теж не цікава. Російська музика – це музика агресора. Так вона не цікава, чи музика агресора? Різниця є? Є. Музика не може бути вне політики. Може. Не може. Чи повинна? Ні. Оця дурна істерія, патріотична мова, нота така от. Вона вже так закалібала, чесне слово. Я не буду по українській мові балакати і слухати то, що треба. Тому що мені так удобно, а не то, що там мені щось хтось каже. Розумієте? Ні, не розумію. Ну, розумієте собі. В Україні другий рік йде повномасштабне. Взагалі страни такої немає в Україні, що ви знали. Україна. Страна 404, її нема, не существує. Її вже розвивали, продали, занишпарили. Просто якесь непонятне государство. А чого ж тоді ви тут сюди тайно в Росії в поїхали? А чого я дуже говорю? Я родився в місті Харкові. Ну, це українське місто. Мені 50 років. Я тут прожив, розмовляв на російській мові і буду розмовляти. Ніяка українська задрочена влада мені це не перемінить мої мислі. То може можете їхати в Росію? Їти на Западенщину, або де там балакають на задроченій мові. Їдьте туди ви. Чого це я должен виїхати? Чого должен їхати, якщо я в своєму місті живу, я тут прожив всю життя? У мене двоє дітей виросло. Ну ви ж кажете, що Україна ну, не країна. Її вже немає, її вже розіграли, розбазарили, і все, нема. Blackwater. Фірма, яка... То ви чекаєте освобождення? Я нічого не чекаю. Я чекаю, коли ти придурком вместе з Зеленським євреєм не буде у власті. Мені все одно, хто їх змінить. Можете мене, будь ласка, висадити десь? Можу. Я поїду іншою машиною. Їжджайте. Дякую.